Війна в Україні. Вчені допомагають вченим. В науковій бібліотеці Українсько-Угорського науково-навчального інституту УЖНУ провели круглий стіл. На заході зібрались науковці УЖНУ та вимушено переселені працівники вищих навчальних закладів, які розташовані в регіонах, де ведуться бойові дії. Зокрема, це співробітників вишів Харкова, Чернігова та інших міст. За дорученням ректорату наш інститут опікується напрямом співпраці у сторону Угорщини, в тому числі, як можна забезпечити наших викладачів, які приїхали до нас, по-перше, по науковій роботі, зв'язки з студентами, їх побутове забезпечення у гуртожитках і на перспективу співпраця з різними угорськими університетами, це і студенти, і викладачі. УЖНУ надав прихисток науковцям, чиї навчальні заклади знаходяться в гарячих точках. Ми дуже вдячні Ужгородському університету за гостинність і за те, що дали нам змогу почати працювати. Ми з Чернігова вже ведемо навчальний тут процес, а тут вже йде мова про розвиток наукових зв'язків, тому ми ще раз дуже вдячні цьому чудовому навчальному закладу, місту Ужгород і всім мешканцям. Після початку бойових дій в регіоні керівництво Чернігівської політехніки вклало договір з УЖНУ. Доцент Національного університету Чернігівська політехніка Анатолій Сатюков розповідає про нові реалії для науковців його вишу. Ми перебуваємо тут у відрядженні і налагоджуємося на навчальний процес. Ось два тижні ми тут живемо в четвертому гуртожитку, працюємо ось тут на третьому поверсі і тут є бухгалтерія, відділ кадрів, навчальний відділ, ректор, проректори, дещо викладачі є, бо я вже просто викладач. І кожен з нас працює над тим, щоб налагодити, що налагодити? Найти студентів, які хоча б мають інтернет, бо для нашого міста це, на жаль, проблема, бо місто в руїнах. На круглому столі обговорили подальшу співпрацю та взаємні можливості між вищими навчальними закладами.